ходиш в чорткові русським зон. А така галичанка, тетя Маруся, знаєш, з цицьками, все. Я кажу, тетя Маруся, вам не мішає. Ти, я привикла, тут до радіо. Привикла. Змієш? Даровинська окружна, заправка Берсен. Такий шансон мастит на заправці. Стоять двоє, хлопець з дівчиною, такі банти жовто-сині, аж ці коліна плутають, знаєш? І валить на все. Кажу, людочки добрі, та ви ще гірше, ніж Путін. Знаєш, тому що ви себе з середини зжираєте. Добрий вечір, ви! Добрий вечір, 40 тисяч найкращих людей України! Пустає, каву наливає, бо ми знає дуже того, соображаю, що не на травою, а не бито своє, і у тапочках нам посумову спокою. Потім розуміло, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на вашу консою знову вибігаю. Ви найкращі люди України! Добрий вечір, Львів!